Привітики. Сьогодні 23 квітня. І я коли покажу каченяток і гусеняток, яких придбали мої батьки собі. Ми курчаток взяли, а вони взяли каченяток і гусеняток. Ось такі каченятка і такі гусенятка, такі пушистики маленькі, да? Гусь-гусь-гусь-гусь. Гусь-гусь-гусь-гусь. Такі прикольненькі. Хорошенькі. Гусенятка хорошенькі, каченятка. Каченяткам уже 12 днів десь приблизно. А гусеняткам це сьогодні 2 дні, мабуть. Ось такі. Вони маленькі, пушистики. Гусь, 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 гусь. Гусь, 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 гусь. Гусь, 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 гусь. Хорошенькі. Пушистики. Будемо слідкувати за ними також, як вони будуть рости. Як вони будуть розвиватися. Герлигають тихо. Піщат хорошенькі. Пушисті, прикольні. Побігли, побігли, побігли. Ота-та-та-та. Ота-та-та-та. А як балакучі. Ота такі балакучі. Хорошенькі. Так що будемо слідкувати за ними, як вони будуть рости. Сьогодні в нас дощик моросить. Прохладновато. То вони собі тут тусуються в приміщенні. На двір'ї ніяк. Сонечка нема. Так що ось такі новості. Підписуйтеся, лайкайте. Всім пока-пока.